2020 рік для мене був достатньо складний і навіть мав певні трагічні події. Але я вдячний 2020 року за те, що я нарешті зробив багато речей, які багато відкладалися. Я нарешті зробив великий курс з інтегральної динаміки онлайн. Я нарешті зробив до нього додатки, в тому числі дуже, з моєї точки зору, круту роботу про метамодерн. Я нарешті дописав свою книгу «Бесіди майстра Хайтау про стратегію». І ще зробив багато таких речей. Не через те, що через локдаун можна було багато вільного часу мати, скоріше навпаки. Через те, що зрозумів, що є багато речей, які нарешті треба зробити. Може, це смішно прозвучить, але я нарешті переїхав на село, куди я хотів переїхати дуже багато років, а водночас не хотів переїхати, бо мені було важко залишити місто. І я перший раз прожив повний аграрний цикл від того, як там дерева просинаються навесні, до того, як вони засинають восени, що дуже сильно мене збагатило. І, звичайно, можна було б сказати, що ти мусив це зробити багато років тому, коли вже там мав для того всі можливості. Але виходить так, що Господь Бог створює тоді можливості для людини, коли вона є готова. І нарешті, як коли був готовий, то я збагатив своє життя цим дуже-дуже цікавим, можливим досвідом.